партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. З новим днем, шановні, вас щиро вітаю. Як завжди, нову інформацію маю. Сьогодні про тернопільську погоду розкажуть тернополяни, гарні на вроду. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 9 серпня по області буде хмарно і без опадів. Вітер поривчастий. Температура повітря вночі від 16 до 21 градуса тепла. Вдень сильна спека – 35-37 градусів вище нуля. Доброго дня. Така ж погода чекає на тернополян. 9 серпня в місті буде хмарно і без опадів. Вітер поривчатий. Температура повітря вночі від 16 до 18 градусів тепла. Вдень сильна спека – до 35 градусів вище нуля. Панама? Не модно, її не ношу я. Мені до спідниці вона не пасує. Я в офісі весь день з самого ранку. І зрештою, мало хто носить панамку. Та все ж доведеться вам перепросити і вже від сьогодні її поносити. Бо спека шалена і сонце гаряче. Тому не соромтесь, не скигліть, не плачте. Про власну безпеку подбайте самі, щоб бути здоровими у наступні дні. Всього доброго бажаю вам і я, ваша Оля Соболяк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.